університет для мене точно став домом. Я знайшла тут нових друзів, людей. Я тут прожила 3 роки у колегіумі. Мені допомогли знайти роботу, мені допомогли знайти себе. В кінцевому результаті я зрозуміла, куди я хочу рухатися, де я хочу розвиватися. Для мене волонтерство відкрилося зовсім з іншої сторони. І дуже важливо, я думаю, особливо в УКУ, цінувати спільноту і дійсно знайомитись один з одним, дружити, знаходити зв'язки. Я завжди вважав, що УКУ – це є такий бренд, і він задає марку таку серед навчання. І мені хотілося навчатись серед кращих. Це, по-перше, можна здобути знання високого рівня, а по-друге, отримати те оточення, яке буде задавати якісь тобі правильні цінності. Бо хай якими геніальними ви є, а ви є такими, багато ви отримали як дар, який заслуговує на прекрасне відчуття вдячності. Тож, перше, будьте вдячними. А ще будьте людьми надії. УКУ дозволяє сформувати гарну спільноту, в якій є можливість для кожного студента розвиватися і досягти якомога більших і кар'єрних перспектив, сформувати свою особистість і стати конкурентним на ринку праці. Я багато подорожувала з УКУ, представляла УКУ на багатьох міжнародних студентських майданчиках. Це були і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, Хорватія, дуже різні країни. В такий спосіб я не лише отримувала професійні знання, але й відчувала себе корисною у часі війни. Я обрала навчання практично на початку повномасштабної війни, розуміючи, що ми обов'язково переможемо і нам потрібно буде відбудовувати нашу країну. Для того, щоб її ефективно відбудовувати і вона була такою, яка є достойною людей, які зараз нас захищають і ті, які є, на жаль, вбитими. Нам потрібно її відбудовувати такою, про яку вони мріяли і за яку вони поклали своє життя. УКУ надав таку можливість власне вивчати кримсько-татарську мову, і це стало такою першою сходинкою власне до моєї теми роботи магістерської щодо реінтеграції Криму. Колись моя мрія була поступити в університет і тут вчитися. І так склалося, що ця мрія здійснилася. Я поступав тоді, коли був поранений в лікарні. Я прямо онлайн лежав в ліжку і здавав іспити. І думав, невже мені це вдається? І це було дуже круто. Круто, я маю на увазі можливість вчитися тут. Тому УКО зробив неймовірний внесок взагалі в розвиток України своїм фактом існування. І ці 30 років, зрозуміло, що вони були складні, тому що треба було починати з нуля і потім розвиватися. І зараз ми бачимо, наскільки класно це вдалося Українському католицькому університету. Тому я бажаю, щоб і надалі УКУ, яке почалося з віри, попри всі негаразди, попри весь тиск ззовні, продовжував розвиватися, а ми, в свою чергу, як випускники, будемо обов'язково цьому сприяти і допомагати. Так, тут комфортно, тут приємно бути, але треба йти далі і сповідувати ці цінності, які тебе тут навчали, в яких тебе тут зросли.